Ми прийшли до центрального відділення поліції. Ваші очікування? Ніякі. Ніякі. Ну, ось ви можете побачити напис «Централ де поліція локал», тому будемо вірити в краще. Пані, слазь. Відділку. І, напевно, всі хочуть почути, і що ж сталося, що вони сказали. А сказали вони особливо-то нічого. Ми зараз йдемо в наступне відділення. Ну, на кшталт бюро знахідок, да, ми зараз направили. І, можливо, ну, там нічого, ясно. Я більше всього впевнений, що там нічого не буде, але роз'яснити їм, що вони щось знайдуть, то коли ми будемо в Мадриді або в Барселоні, щоб я мав змогу отримати свої документи, можливо, кредитні картки, гроші, ну, ймовірно. Щоб вони переслали просто Мадрид або Барселону. Варто зауважити, наскільки приємний поліцейський нам потрапився. Так, да, він не знав насправді англійської, якісь там базові такі слова, але в цілому справило таке приємне враження. Це, звісно, не українська міліція, Кан просто в зразок не ставиться, але ну, приємно здивовано. Ну, що, продовжується ця вся, я не знаю, як це називати, пригода, або просто моя дурість, блін. Ну, досить, я зрозумів, до чого ви ведете. Далі буде, любі друзі.